15 років вона воює з колишнім, аби той визнав сина, впустив до свого життя і врятував від прірви, до якої неминуче тягне хлопця. На програму «Таємниці ДНК» звернулася 41-річна Олена з Кропивницького. Жінка каже, зважилася на цей крок, бо вже не сила терпіти багаторічні страждання 18-річного сина Нікіти, що заплутався у собі і зараз навіть точно не знає, хто він – чоловік чи жінка. Я просто флюїд, я как бы и девочка, и мальчик. Грубо говоря, да, я могу выглядеть как девочка, как мальчик. А быть и он, и она. Як розповіла Олена, 15 років тому її та Нікіту зрадив його рідний батько Віктор. Мовляв, чоловік пішов до іншої, заявивши, що хлопчик не від нього, бо має не ту групу крові. А після розлучення навіть відмовлявся сплачувати аліменти. Жінка додає, Віктор був настільки категоричним, що виборювати аліменти у судах їй довелося ж цілих 5 років. Він позвонив і сказав, що це не мій ребенок, так як у них з Нікітою різні групи крові. Що ти там його десь нагуляв. Направо-наліво з всіма зміняла, знати його не знала, приходити не буду. За словами Олени, Нікіта дуже любив батька і надзвичайно важко переживав його вчинок. Довгі роки хлопчик сподівався на те, що татусь одумається та визнає його. Проте дива не сталося. Усі 15 років Віктор, живучи буквально у сусідньому будинку, уникав зустрічі з Нікітою. А побачивши, робив вигляд, що вони незнайомі. Для Нікіти було це тяжело, тому що він в двері бився. Я хочу к папе, пусть папа меня заберет. У меня не было полноценного детства, хотелось отца. Ну это... Я просто, когда это все видела, Никите было очень тяжело. Жінка впевнена, поштовхом до сексуальних розладів у Нікіти стала саме дитяча травма, яка й досі болить синові, хоча він старанно приховує це від людей. Порадившись зі спеціалістами, мати вирішила звернутися по допомогу до нас. Тепер через тест ДНК вона хоче довести колишньому чоловіку, що саме він є батьком Нікіти, та налагодити спілкування між ними. Я хочу, щоб програма «Тайни ДНК» допомогла моєму сину пережити цей стрес. Хотілося б все-таки доказати Віктору, що Нікіта є нашим общим совместним ребенком. Можна ця передача і допоможе наладити контакт з Віктором. І це дасть можливість моєму ребенку, моєму сину, определитися далі. А кем он себя оппозиционирует? Мужчиной или женщиной? Наша команда зустрілася з Віктором. Чоловік розповів, зараз він проживає з третьою дружиною і відчуває себе надзвичайно щасливим. На питання, скільки у нього дітей, Віктор назвав лише 3. Єгора, Маргариту і падчерку Дашу. І при цьому зауважив, що більше у нього дітей немає. Чоловік припустив, що через наш проєкт його шукають далекі родичі. Адже усі близькі люди з ним поруч. Це моя велика дружна сім'я. Даша, Єгор, Маргарита і моя любима жена Наталія. Ти у мене найкраща. Дякую, ти у мене теж. Сьогодні, уперше за багато років, Нікіта віч-навіч зустрінеться зі своїм ймовірним батьком. Якою буде їхня перша розмова? Чи не розчарує вона Нікіту? Та найголовніше, чи дійсно Віктор і Нікіта рідні один одному по крові? Відповідь, як завжди, у конвертах із тестом ДНК. Вітаю вас, пані Олено, в нашій студії. Я зрозуміла одразу, просто з перших кадрів, наскільки вам болить вся ця ваша сімейна історія. Давайте зараз зануримося у дитинство вашого сина. Чому вони не бачаться з батьком? Чому він його не визнає? Як взагалі так трапилося? Після того, як ми розвелись з мужем, дитинку сповнилось 3 роки. А ви разом прожили скільки? 7 років. Після цього ми з ним не общались. Жодного разу? Навіть по телефону? Ні. Розкажіть, як ви познайомилися? Я училась в медучилище в Керчи. Угу. Он служил тогда на тот момент на флоте. И их, ну так как у нас в медучилище одни девочки, мальчиков мало, нам приводили ребят.
То виходить, це вам десь було років 16-17? 16, так, да, тому що в 17 років я вийшла замуж. А що стало причиною такого поспіху? А можливо, ви були вагітні? Ні. Через скільки ви завагітніли після того, як одружилися? Через 4 роки. Ви так планували, чи просто не виходило? Ні, просто не виходило. Не вийшло. Яким татом взагалі виявився ваш чоловік? Ну, я не скажу, что он плохой отец, он или он плохо относился к ребенку. Но просто вот эти его показные, когда мы были где-то в гостях, и он прям с ним все время на руках, вот это вот показные вот эти его чувства о том, как сильно он его любит и все остальное, как он прям вообще прекрасный отец, они немножко, скажем так, разнились от того, как он вел себя дома. Потому что в основном, ну, дома ребенок был в основном на мне. Ну, у него... он очень любит деньги. Так. Ну, наверное, все любят деньги. Ну, мабуть, но всі для него возможность того, когда он устроился на шахту, он стал хорошо зарабатывать. Угу. У него даже фраза любимая была: «Я жлоб, и мне хорошо». То есть вот есть я и есть все остальные. Он мне говорил, что если мы с тобой разведемся, хотя ну, на тот момент были хорошие отношения у нас, я сделаю все, чтобы ты получала как можно меньше. Типа... А якщо у вас все було добре, навіщо вам це казати? Ну, тому що там друзі некоторі розводилися у Олени, і то есть он как бы мне... Профілактично. Да, да, щоб ти там сильно губу не розкатывай. Так, а все-таки що стало причиною розлучення? Последний год у, ну, совместной жизни нашей не очень ладились у нас отношения. Он на тот момент поехал повышать квалификацию. То есть ему нужно было образование для того, чтобы занимать какую-то должность. И? Потом у него появился какой-то друг-земляк. И то мы все едем там к землячку в гости. Когда я посмотрела в телефоне, там было больше 60, наверное, сообщений от земляка о том, как сильно он... скучает и любит. Он даже эти сообщения не удалял. Це землячок кимось іншим виявився? Да, ви до цього? Потом, да, этот землячок, он с этой женщиной, как я поняла, общался изначально, как только поехал учиться в Кривой Рог. То есть это послужило уже разрывом на тот момент. Я собрала вещи, забрала ребенка и вышла к родителям. На той момент скільки було Микиті років? 3 роки исполнилось. Чи було у вас сумніви, що вам робити? Ну, да. Большей части из-за ребенка, потому что он сильно переживал. Он очень скучал за ним, плакал из-за того, что... Ну, он просто... Ну, когда папа уходит, то он стоит и бьется в двери и кричит. Вот настолько сумовал? Да. Никита очень сильно просто переживал вот этот наш разрыв. За счет того, что у них, ну, действительно были очень хорошие отношения. Они что гуляли все время, он там, вот там, ну, сыночек любимый. И для Никиты было это тяжело, потому что он очень плакал, когда он уходил. Он, ну, он прям, ну, в двери бился. На фоне вот этого стресса у него была жуткая аллергия. Ему даже нельзя было на тот момент ни слова, ничего сказать, потому что он просто начинал плакать. Я хочу к папе, пусть папа меня заберет, он убегал. Ну, это... Я просто, ну, когда это все видела, и вообще не понимала, как можно влезть, ну, в семью, где есть, ну, ребенок. Ну, я понимала, что ты не думаешь там за женщин. Но Никите было очень тяжело. А как часто приходил батько? Это было буквально пару месяцев. Он просто перестал приходить и перестал общаться, и все. А вы пытали в него, чему ты, Виктора, не приходишь и не спілкуешься с сыном? Он позвонил по телефону и сказал, что так и так, Таня беременна, у нас будет ребенок, мы сдавали кровь, и Никита не мой сын. А что вы ответили на это? Сказала, что как это не твой ребенок, это твой ребенок. Он мне стал просто аргументировать тем, что группа крови там такая, такая группа крови. Давайте зараз разберемся с группами крови. У вас? Вторая отрицательная. У вашего сына Микиты? Первая положительная. А у человека Виктора? Первая положительная. У нас есть эксперт-генетик, который сейчас нам все пояснит. Есть законы наследования групп крови. И тому это логично, что у вашей дитини є та група крові, яку він унаслідував від свого батька та від своєї матері. Ні, просто он сказав, що вони здавали кров, і у нього третя положительна група, а не перша.
Тобто в нього змінилася група крові, як з'явилася інша дружина. Ну, він говорить, що, ну, Таня сказала, що Нікіта не рідний. Таня сказала. Ух, я люблю цих доморощених генетиків, які на лавочці або десь на кухні такі вердикти на один-два отак видають. Там не та група крові, не той колір обличчя, там волосся чи то ще, не твоє. А чоловіки таке враження, нібито вони й чекають такого сигналу, щоб за це зачепитися і потім просто відкараскатися від будь-якої відповідальності. Ну, це зручно. О, точно, не моє, клас. Але, пані Людмило, якщо і справді раптом виявилося, що третя плюс група крові. Чи може у дитини бути перша плюс? У дитини може бути перша плюс, тому що є основні закони наслідування, так, а є ще другорядні, які потрібно також розглядати, але це можливо. Тобто і в першому, і в другому випадку, саме за групами крові, Віктор може бути батьком вашого сина? Ну, не може, то ним являється. Ви точно в цьому впевнені? На 100%. А чи все-таки були підстави у Віктора думати, що Микита не його син? Чи як? Зараз я вам скажу, о чому може йти річ. Йому позвонили і сказали, що мене бачили з молодим чоловіком і, скажімо так, приписували нам роман. Тому що я правда? Этим, ну, я общалась з цим чоловіком. У нас ну, такі, як були відносини не сексуального характеру, близьких відносин не було, але, да, дійсно, я з ним спілкувалася. Ну, це було года за 3 до народження Нікіти. Але вже на період розлучення він же ж згадував і ці стосунки, почав припускати, що, можливо, хтось інший міг бути батьком Нікіти. Ну, когда мы только разошлись, тема эта не поднималась. Началась вот эта вот вся ситуация усугубляться после того, как я подала на алименты. Вот после этого уже началось все веселье, скажем так. И как вы веселились, расскажите. Самое запоминающееся было у нас 14 февраля. На День всех влюбленных. Они пришли вместе с Таней. С другою своей дружиною? Да. Так. Начали выбивать дверь. Выламывать. Папа не понял сразу, что случилось. Ну, открыл дверь, и тут они начали толкаться, сломали ему нос. Таня начала драться с моей мамой. Я уже выбежала, увидела, что произошло, схватила телефон, начала вызывать полицию. И, ну, может, минут через 20 приехала полиция, их забрали. Ну, просто до этого мы пытались их из квартиры выгнать, вытолкать. Они маму мою ударили, я тут успокаиваю, пытаюсь Витю успокоить. Он меня просто схватил за горло, прижал к стене, так, давление гипертоническое. Так, а с чем они пришли? Насколько я поняла, Таня потеряла ребенка. Так. У нее был выкидыш, и она аргументировала свое поведение тем, что раз мой ребенок умер, значит, твой ребенок тоже жить не будет. То вони прийшли що, вбивати дитину? Ну, вони рвалися все время в кімнату, де знаходився Нікіта. Вона все время пыталась туди прорватися. І правда була така загроза? Ну, на той момент, так, да, тому що люди знаходилися в неадекватному стані. Скільки на той момент було Микиті? 7,5. Ну, ми визвали скорую. Угу. Коли приїхала скора, то ми в кімнату зайшли, він спрятався під диваном, заліз під диван. Не знаю, он как-то с испуга смог туда спрятаться, а сам вылезти не мог. Мы вместе с санитаром приподнимали диван, чтобы его можно было достать. Он, ну, очень испугался. А він взагалі колись згадував, чи, можливо, ви говорили про цю ситуацію? Ми эту тему с ним не поднимали. Он не спрашивал, я для себя так подумала, что, возможно, может быть, он не до конца понял, что произошло, поэтому не стала, ну, говорить, кто это был и что случилось. Если ребенок видит, что мама нервничает, мама волнуется, мама переживает, он считает, что виноват исключительно он. Это он еще слов не знает, он еще понятий никаких не имеет, но осознание того, что он довел мать до стресса, у детей присутствует. Поэтому с детьми надо общаться изначально. И в 2 годика им надо все объяснять. И в 3. А в 7,5
пережив смертельную опасность, да, диван, я понимаю, низенький, 7-летний мальчик под него залез, потому что он прятался от смерти. Эти вопросы надо поднимать, что ты чувствовал, как ты чувствовал. Это нужно проговаривать не раз, не два, и даже не 10. Коли ви почали помічати, що він особливий? Наверное, лет с 5. Тобто в садку? Да. Ну, такой был всегда. Не такой, но необычный, экстравагантный в какой-то степени. Там прически любил, чтоб я ему делал. Здесь фотографии Никитина. Это фотографии садика, его школьная фотография, его класс, когда он закончил школу, уже 4-й класс. Куклы. Ну, не все сохранились, куколки наши. Шил в свое время одежду, увлекался одеждой для кукол. Макияж. Здесь у некоторых кукол даже полностью лица перерисованы. То есть тоже занимался этим. С 7 класса он уже общался только, ну, общался с девочками, только дружил у него. Соседка девочка была. Начал волосы отпускать. Часто вас в школу выкликали? Да. Ну, учителя говорили все время, что надо підстригтися, або собери волосся, або підстрижись. Никита, він прийшов до нас, такий трошки особливий хлопчик був, не з усіма товаришував. В групі були одні дівчатка, а він один хлопчик, такий був худенький, весь час ходив у об'ємному одязі. Нікіта був з довгим волоссям і манікюр, довгі нігтики. Проблема була на виробничому навчанні, коли почалось, тому що там обов'язково, якщо дівчатка, то вони повинні одягати косиночку на голову. І Нікіті треба було щось робити з цим волоссям, ну він його просто зав'язував ззаду, так, щоб не було спереду його видно. У нього буває, там то стиль одежди міняється у нього, то есть, или он более женственный, длинные волосы, там он ногти мог себе сделать, там, и одеваться, там, например, в таком более женском стиле. Угу. А бывает такое, что вот он наоборот, там, волосы собрал и одевается там больше как там, ну, мужском, как парень. Ну, то есть, как... Мы, до речи, провели кілька днів з вашим сином, і у нас є невеличке відео. Давайте подивимось. Увага на екран. Меня зовут Милк, я живу в Киеве, работаю в невероятном френдли заведении. Я драг-квин, я занимаюсь искусством. Мне всегда была интересна сцена, мне всегда были интересны драг-квин, травести. Это с самого детства шло так. В интернете мне попались видео одной драг-квин. Это было на английском. Я ни черта не понимал, но я смотрю так... Боже... Это где-то было лет 10, не 12, и я вот с тех пор начал интересоваться, начал заниматься гримом. Я делаю макияж сам, я кутюр, модельер. Мне просто всегда было интересно то же самое шить, делать какую-то бутафорию, вот этим вот всем заниматься, поэтому я себе шью. Все своими ручками, у меня даже машинки нет. Поэтому у меня все кутюр. Я держу свой образ, и я не подпускаю людей к себе. Я не рассказываю свою историю. Я все равно хочу держать людей на расстоянии и давать им только то, что я им даю. То есть, чтобы они знали меня только с той стороны, которую я показываю. У меня буквально единицы, которые знают меня как личность, как человека. У вас зараз сльози горохом. Чому ви так розплакались? Ну, я просто давно його не видела, соскучилась очень. А скільки ви не бачились? 2,5 місяця. На певному етапі розвитку цієї проблеми у людини, маючи такі конфлікти внутрішні і зовнішні, виникає дуже важка форма депресії. Цим людям необхідно допомагати. Цим людям необхідна медична допомога. Яку? Тобто це гормональна терапія згідно самовизначення. Тобто якщо це в чоловічому тілі жіночий дух, особистість, то призначаються ті гормони, які дозволяють формувати фігуру по жіночому типу. І навпаки, якщо це жінка, в якій знаходиться чоловіча свідомість, то призначаються андрогени, призначаються препарати, які формують... Тобто це гормонотерапія? Так. Ну і потім іноді роблять і трансгендерний перехід, того... коли змінюється стать так, повністю, саме так? Для того, щоб повністю виключити, якщо проблема не вирішується, робиться операція по зміні статі. Але
тут невідомо достеменно, чи це транссексуалізм, чи це просто трансвестизм, як схильність до кросгендерного одягу. І це не обов'язково пов'язано. Бувають чоловіки, які визначають себе повністю як чоловіки, але є схильність до перевтілення тимчасового лише у зовнішній образ жінки. Може бути, ну, це передача, ну, встреча с отцом или... Тест ДНК. Да, но, может быть, для него это очень важно для того, чтобы принять какое-то решение в своей жизни, куда ему дальше идти, чем ему дальше заниматься. Это возможность идентифицировать себя либо как мужчину все-таки, либо как уже как женщину. В любом случае, какое бы он ни принял решение, для меня, ну, в принципе, по большому счету, это будет неважно. Угу. Потому что я воспринимаю своего ребенка таким, какой он есть. И люблю его таким, какой он есть. Я его поддерживала, всегда я буду поддерживать. Мне кажется, уже настав час запитати у самого Микити, ким він себе відчуває. І, можливо, і справді ми сьогодні допоможемо йому якось визначитися. Принаймні, я на це сподіваюся. Отже, Микита та його друзі. У мене не було отця. Мене з ним ніхто не знайомив. У мене отець ніколи не з'являвся в моїй сознательній житті. Ну, так а для чого, якщо є якась нова жінка і діти? З Мілки я познайомився вже в клубі. В ремерці дуже часто я був. Ми дуже здружились. Вона як щось ляпне, хоч стой, хоч падай. Може бути, це є захисна реакція. Це маску одягти, веселя. А в душі? Может, в душе ей плохо, тоскливо, может, хочешь плакать, а этого все не показывают, вечно смеется. Дружим, общаемся, ну, в общем, года два. Я говорю всегда «Милк» и «Она». Даже когда Милк говорит на себя «Он», я говорю «Ты сделала». Несмотря на такой образ, знаете, более сценичный, яркий, провокативный, может быть, какой-то фриковый, человек очень супер адекватный. То есть все, что он, она делает, это делается все с умом. Ситуация, скажем так, мне примерно знакома. Если отец есть, какие бы ни были там отношения, в принципе, отец мог бы, просто помогая, там, приходя, там, что-то делая. Вообще, в принципе, когда люди не общаются, это странно. Вітаю вас. Здравствуйте. Вы можете с мамой навіть поцілуватися. Я тоже хочу с мамой поцілуватися. Привітатися. Я сейчас тоже буду плакать. А вы зараз, будь ласка, всім нам представьте ваших друзів і скажіть, як нам до вас звертатися. Меня зовут Милк. Угу. Никита. Это Виктория. Я, в принципе, трансгендерная девушка в жизни. Угу. Девушка Виктория. А это Антонина Шпак. А также Анатолий. Так Анатолий чи Антонина? Анатолій. Я без образу Анатолій. Ага. А в образі Антоніна Шпак. Це говорить про те, що людина визначилася. Угу. Правильно, да? Нікіта, а у вас як? Ну, взагалі, я флюїд. Так, вот що це так. Таке, поясніть усім. Це така невероятна орієнтація. Ага. Тобто, розумію, що я молодий чоловік, но і можу бути і як би дівчиною. Називаємо це так. Скажіть, будь ласка, що вас все-таки привело до нашої студії? Наверное, желание доказать своему отцу, что я все-таки его ребенок. И все поступки, которые он делал, отрицал меня, что подобное поведение не свойственно мужчине, потому что в первую очередь нужно, чтобы было осознание того, какая ответственность на тебе будет, когда появляется ребенок. Как мне кажется, у моего отца такого не было. Он не принимал никакого участия. И больше того, он... максимально отрицал меня, да? И делал все, чтобы, ну, так. Да, так, зібралося. То, что я не его ребенок, грубо говоря. И он это максимально доказывал. І максимально отрицав моє существування. А він говорив це прямо вам в обличчя? Наверное, у нього не хватало смілості і мужественності, щоб подойти, да, ко мені. Він просто стояв молча. І все. Але ж має бути причина, через яку людина викреслює дитину зі свого життя. Із-за денег.
Мой отец решил настоять на том, что я не его ребенок, только из-за денег, потому что это все алименты. А он работал на шахте. И все знают, что на шахте хорошо получают деньги. И он не хотел ими делиться. И он всегда меня отрицал. Возможно, он и знает, что я его ребенок, но на людях он всегда такой: «Это не мое». То есть, грубо говоря, человек, который посчитал, что он достаточно уже взрослый, ответственный, берет, делает ребенка, и по итогу такой: «Я возьму, откажусь, и все». И из-за этого, возможно, я сейчас понимаю то, что вот, может быть, я как-то выгляжу, да, как и мальчик, и как девочка, да, по мнению некоторых, но при этом у меня ответственности намного больше, и я не знаю, как это... Ваша відповідальність більша, ніж його в свій час, да? Да. Що саме запам'яталося в дитинстві найболючішого, через що дуже важко простити батька? Наверное, его отсутствие. Вот мы с его детьми учились в одной школе. И это всегда было так, что вот он обходит 10-й стороной. Он обходит всю школу, чтобы, грубо говоря, не увидеть меня. Да. Многие люди, к примеру, из-за того, что у них нет какого-то вот такого пообщения, да, они, ну, как это, хотят навредить себе. Ломаются, вы думаете, ломаются. Да? Я боюсь быть отвергнутым. Возможно, это из-за того, что меня когда-то уже отвергнули. Вот у меня, грубо говоря, не стало отца. И теперь у меня есть такая травма, что я не хочу, чтобы, ну вот, меня отвергали. Поэтому я всегда начинаю общение с того, что я нападаю. Угу. Чего вы ожидаете от сегодняшней программы? Что ему станет стыдно. А вам это поможет перегорнуть вашу сторінку дитячого минулого? У цієї порожнечі ви готові прийняти? Да. Якщо чоловік на самом деле буде жалеть, і він поймет, наскільки він був неправ все это время. Допоможе це вам? Ну, извинения мені допоможуть, наверное, більше, чем просто його существование. Я ще не бачила вашого батька, але чомусь у мене таке відчуття, що він дуже традиційних поглядів людина. І якщо він скаже, що я не сприймаю ні зовнішнього вигляду, ні роду діяльності, ні самоідентифікації. Ну, я скажу спасибо. Нет смысла продолжать дальше. Якщо не каяття, то принаймні визнання, що він таки є вашим батьком. Це те, чого ви б хотіли почути сьогодні. Ми всі правильно зрозуміли. Так. Да. А ви точно впевнені, що саме Віктор ваш батько? Так. Да. Але ж ви жодного разу, виходить, не чули його точку зору, правда? Я про те, що припускаєте ви, що можливо, Віктор не ваш батько. Ні, на самом деле ні. У нас просто настільки були різні випадки, що можливо все, повірте. Ну, я знаю це на 100%. В такому випадку я зараз пропоную діяти нам так. Ви йдете в гримерку, виходить пан Віктор, ми почуємо його правду і покличемо вас сюди знову. Добре? Так. Да. Дякую. 5 років назад, виходить, у мене умерла жена в зв'язку з плохими. Були такі інциденти насчет поджелудочной железы. На даний момент я проживаю в гражданском браке уже 4 года. І имеем ми на даний момент общих, ну как общих, 2 моих и 1 дружинин, дочку. Жена у меня хорошая. Отже, Виктор та его родина. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте.
Прошу. Давайте все познайомимося. Я Тетяна. Меня Віктор зовут. Віктор. Наташа. Наталя. Даша. Єгор. Дуже приємно. Як ви думаєте, хто вас шукає? Якісь припущення робили? Ну, в принципі, да. Які? Получається, моя мать була з большої сім'ї, і как бы її родители, то есть ее мама, не могла за всеми своими детьми как бы смотреть и отдала своих детей в детдом. Когда моя мать вышла, уже закончила детдом, она забрала одну сестру, которая была младше ее, потом еще одну сестру. Но оставался у них еще брат младший. Угу. Зрозуміло. То ви думаєте, що це він вас шукає? Ваш дядько? Думаю, більше так підходить к этому, потому что я так в своей семье, ну, не сталкивался, что у нас кто-то где-то как-то губився? Пропадал, да. Розкажіть трохи про себе, про вашу родину. Ну, как бы семья у нас большая, состоит из трех детей. Младшая осталась дома с бабушкой, потому что... А наймолодшей вашей доньці сколько? 7. 7 років. Да. Ага. Ви одружилися, коли у вас, Наталя, була дочка, ваша да. донька Даша, так? Да, а у вас так було есть. Двоє дітей. Ага, да. Я зрозуміла. Як ви ладите, діточки, розкажіть? Хорошо. Хорошо. Дружите? Они очень, кстати, мы даже переживали первое время, думали, что они не смогут, как бы, разные все-таки. Но на самом деле они очень хорошо друг друга, даже, мне кажется, родные так между собой не дружат, как они дружат. А как ваша донька сприйняла появу відчима в її житті? Это первое то, что я спросила у своей дочери, хочет ли она, чтобы мы жили вместе. Угу. И она сказала, да, я хочу. Она говорит, я не хочу быть одна. Вот сейчас нам всем весело. Даша у нас играет на гитаре. Маргарита на умелые ручки ходит. Маргарита в школу ходит на умелые ручки. А Егор у нас любит готовить. Кстати, вот эти. Вот вчера он готовил сам. Помогает мне во всем. Да, Егор? Это моя правая рука, так сказать. Как бы мы изначально придерживались того, что они у нас... наши общие, и делить их мы просто не могли, и относились к каждому из них одинаково. А как вы познакомились? Ну, это так как-то Вите была кума, и она у меня спросила, у меня кум есть, у него случилось горе, так и так, и говорит, можно я дам номер телефона? И мы так вот начали переписываться. Я пропоную, пока у нас такая важкенька тема для детей, Егор и Даша, можете йти в гримерку. Добре? А ви вважаєте себе гарним батьком? Думаю, так. Да. А хто для вас гарний батько? Ну, тот, который как бы стоит горой за свою сім'ю, за своїх дітей. І ви думаєте, що вас шукають далекі родичі? Возможно. Не дуже далекі. Інтересно. Цікаво? Да. Я хочу покликати в нашу студію двох людей, які чекали на розмову з вами, Віктора, і на тест ДНК понад 15 років. Вони кажуть, що саме наша програма це єдиний шанс розставити всі крапки над «і» в їхній і, зокрема, і вашій історії. Я прошу їх вийти до нашої студії. Здравствуй. Добрий день. Ті. Здравствуйте. Вітаємо вас знову. Да, взаимно. Ну, я думаю, вы впізнали. Наталю, вы знаете, что происходит? Виктора, познайомте, будь ласка. Это моя первая жена со своим ребенком. Со своим?
Как сказать правильно, наши отношения не связались из-за некоторых обстоятельств. Угу. И как бы я не был уверен, что данный молодой человек был моим ребенком. Але ви три роки від народження хлопчика були певні, що це ваш син. Чому потім він став не вашим? Ну, я же говорю, сложились такі обстоятельства. Які? Які? Ну, от. Ну, це логічне питання, я теж би його все одно поставила. Ну, вірив же. А потім? Что ты смотришь на него ехидно так? Мне нельзя смотреть. Ну, не с таким лицом. Были измены со стороны жены. И непосредственно чужие люди приходили, говорили, что она была замечена. И как бы... Але скажи, она была помечена в чем? Кто-то бачив, как она занималась сексом за 9 месяцев до народження Никиты? Мы просто хотим пересвідчитися. Ні? А що, в чем она была помечена? Она с кем-то ходила, спілкувалася, мала какие-то там розмови, так? Ну, да. Але ж ви доросла людина, ви знаєте, що від розмов діти не народжуються, так? Тоді чому ви використали цей привід для того, щоб відмовитися від сина? Просто на протяжении какого-то времени я присматривался к этому, смотрел и дошел к такому выводу. Що вам зраджує дружина? Да. А ви їй? А ви ні? А я ж не буду на себя наговаривать. Я нет. Тобто то есть... ви в білому пальті, я а на вона себя в чорному. Перше право захисту – не свідчити проти себе. Ну, розкажи про Таню, про земляка своєго, которому ти їздив на день рождения в апреле. Ми ще були в браке тоді з тобою. Як ви з нею зустрітились? І ти будеш мені розказувати про мої зміни? Яка я плоха? Я тобі нічого не збираюсь розказувати. Так а мені не треба вже нічого. Просто вычеркнул ребенка своего из жизни, и все. Тебе жалко было своих детей, когда умерла твоя жена? Вторая. Честно, я тебе скажу, даже мне было жалко. Чисто по-человечески. Несмотря на все то, что вы вместе с ней начудили и наделали. Но кого-кого? Не тебя, а именно их. Потому что они мать потеряли. А ты что сделал? На следующий день после ее смерти ты уже подал документы везде, чтобы пооформлять по потере кормильца. Подал заявление в суд, чтобы уменьшить сумму алиментов. И ты рассказываешь, какой ты убитый горем отец. Ты вообще просто бесчувственный, понимаешь? У тебя есть только ты. И все. Ну, начнем с того, что все, что тут сказано было, это не все правда. Мы правда хотим почути вашу правду. Получается, когда мы жили вместе, у нас не было детей. Перші роки ви маєте на увазі? Да. Почему? Ну, как бы, вроде как считалось, что я был бесплодным. А потом, как бы, ребенок появился. Так. А потом, как бы, выяснилось, что она ж все-таки гуляла. И вы тогда подумали, что я ж не могу мати детей, значит, это не мой? Да. А потом вы одружилися с іншою жінкою. І у вас народжується двоє дітей, то вона теж не від вас їх народила? Ні, ну, як би... Чому ви тоді не повірили, що все-таки, можливо, ваша перша дитина таки ваша? А тут безплодія... Почекайте, давайте дочекаємося відповідь. Ну... Я не розумію, що такого зробив вам цей хлопець, що ви знаходите будь-які відмовки, щоб принципово наполягати на тому, що він не ваша дитина. Достеменного підтвердження того, що ваша дружина завагітніла від когось іншого, немає. У вас є підтвердження у вигляді вже двох народжених дітей, що ви не безплідні. Але ви дуже свідомо обираєте ті факти, які для вас зручні, і немов той вужик на сковорідці, між ними ось так от проходите. Як ви сам собі це можете пояснити? Як можна пояснити це, якщо от
У вас зараз прекрасна родина, у вас, правда, чарівна дружина, у вас прекрасні діти. Ви берете на себе відповідальність за цих дітей, а відповідальність за цю дитину відкидаєте. Чому? То есть дети два штука, вот это может быть, да? А я нет. То есть, а почему нет? Из-за чего вот резко, поверив каким-то слухам, ты решаешь, что все, это не мой ребенок. Я не могу, вот допустим, мне 10 лет, я же не могу просто прийти к тебе. Почему не было каких-то попыток, допустим, связаться и начать общение? Даже не знаю, что сказать. Но ты же отвечал себе на этот вопрос раньше. Это все началось из-за алиментов. А сколько мы судов прошли? 5 лет судились. Бойни у нас дома, ломаные носы. А что это за такая страшная бойня была с поломанным носом колишньому тестові? Что это такое? Ну, что ты улыбаешься, сидишь? Что делают влюбленные люди 14 февраля? Приходят бывшие носы ломать и двери выбивать, да? Нет, мы просто пришли, чтобы поговорить. А, то есть вы пришли поговорить, выламывали дверь. Давайте послушаем, про что саме вы пришли говорить. Ну, все было как бы тема этого суда. Вы про алименты? Да. Вы хотели меньше платить? Нет, тогда еще не про это, а чтобы их вообще не было. Ну и как бы пришли поговорить, но вышло так, что... И ты решил, что самый весомый аргумент – это сломать человеку, который годится тебе в отцы нос. Вот насправді просто тоді дитині було 7,5 років. Ребенок. Злякався і заліз під диван, звідки його витягали потім разом з санітаром. Я чому зараз розповідаю, це правда, по-перше, вражає, а по-друге, образи між дорослими, які розлучилися, це дуже окрема історія. Согласен. Якщо тест ДНК покаже, що це таки ваш син, ви готові вибачитися перед Нікітою? Так. Да. Ну що, несемо конверт? За результатом експертизи ДНК, те, що ви, Вікторе, та ви, Нікіто, є рідним батьком та сином, становить все ж зрозуміло, правда? 99,9%. Невероятно. Ну, всегда терзало сомнение, что все-таки, может быть, это не так. Так, может, просто вам было зручно цим закінчувати свои переживания и сумління? Может быть, и так. Удобно. Ну, и как бы там ни было, признавать себя виноватым уже было поздно. Я хочу попросить у тебя прощения за то, что всю эту жизнь ты вырос без отца. Прости меня, если сможешь. Никита та Олена, я розумію ваш скепсис зараз, як ви сприймали слова Віктора, але тут дуже важливо, якщо вам цінний досвід спілкування з батьком, якщо є бажання надолужити щось втрачене, не відштовхуйте. Тому що для Віктора зараз це був дуже непростий крок. Адже визнати свої помилки – це важко, це дуже на важко. На всю країну. Я вірю. Віриш? Більше того, надіюсь на цей діалог. І що він і справді зцілить у ті рани, які лишилися з дитинства. Не раны, а, наверное, пустоту, которая заполнится, наверное, общением. Пане Вікторе, я хочу вам ще дещо пояснити, чому
зцілення. Тому що, на думку нашого експерта-психіатра, саме оця величезна травма, коли дитина ховалася під диваном і думала, що над нею нависає смертельна небезпека, коли ви там всі билися, а також байдужість з вашого боку, порожнеча, ваша відсутність, що все це вплинуло на розвиток хлопчика. Він переживає дуже складний період. Пане Вікторе, вам було б цікаво дізнатися, як, чим він живе і чим займається? Я думаю, при общенні я все узнаю у нього. А зараз? А зараз, так. Ми просто готові вам дещо презентувати, наприклад. Прямо зараз. Готові? Так. Да. Никто не может тебя научить делать макияж сценический, потому что он должен у каждого быть свой. Я каждый раз рисую их все больше и больше, и ко мне подходит Аква, ко мне подходит Гадюка, говорят такие: «А почему они снова на пол лица?» Мне кажется, отлично. Все? Все? Я просто в отражении камеры смотрю на себя. Типа такая, блин. В общем, вот такая вот у меня есть коллекция моих невероятных нарядов. Я все их делаю сама, своими ручками. Я прям как Оля Полякова. Я шью под номер. Я всегда шью под номер или просто чтобы по залу пошариться. У нас еще есть такая тема в заведении. В общем, этот костюм вдохновленный Надей Дорофеевой. У нее было что-то примерно похожее. И мне очень хотелось что-то похожее. И так получилось, что мне попался этот костюм. И у меня было как раз достаточное количество камней и достаточное количество рук, которые его клеили. Отже, як вам, Вікторе? Вырос ребенок. Став самостоятельным. Ви не злякалися? Суспільство дуже по-різному ставиться до такого роду мистецтва. Ну, дело в том, что он взрослый человек, и осуждать его выбор никто не имеет права. З Нікітою пан Олександр провів певний час, і вони проговорили важливі речі. Сразу начну з позитива. У Никиты нет депрессии, у него нет выраженного тревожного расстройства, то, что пришлось бы лечить медикаментозно, долго и нудно. Но вот именно понятие самоидентификации у него находится 50 на 50. Ему необходима возможность общения с мужчиной большим и сильным, чтобы определиться, кто он. У него этого понимания нет. Отцовское внимание искреннее, я считаю, ему просто вот крайне необходимо. Вам надо обрести целостность. Нужно прекратить обвинять. Нужно потянуться к своему отцу. И тоже приложить усилия для того, чтобы смотреть на него не глазами злости, ненависти, а принять его. Принять в себе эту часть своей души. И все произойдет. Ви після цього готові обійнятися? Звісно. Прости мене за те, що був такий сліпий. Ви задоволені? Да. Момент, которого я ждала, 15 лет. Нам життя дає такі шанси, коли ми можемо все, знаєте, відновитися. Просто, знаєте, не виходьте звідси з студії, зараз закінчиться програма, всі вийшли, пішли там десь кожен сам собі. Ні, на вас зараз ще подвійна відповідальність, бо якщо ви дозволите собі зараз відштовхнути Нікіту, це буде вже неповторна ситуація. Він прийняв вас. Це відкрита душа, добра душа. Вона не така, як всі, розумієте? Вона дуже відкрита. Її, як, знаєте, як сосуд, потрібно наповнювати, наповнювати, наповнювати. І саме зараз від вас залежить, як ви його наповните. Я осознаю це. Знаєте, не хочеться просто навіть припиняти це, тому що на це можна дивитись безкінечно, коли програма закінчується таким чином, коли наданий шанс беруть і навіть, можливо, його використають. Ми всі дуже цього хочемо. Бо всі діти мають знати своїх батьків, правда? Так. Да.
Мені лишилося нагадати, що тест ДНК відкриє будь-яку таємницю. Відразу після зйомок Віктор з Нікітою домовилися побачитися у рідному Кропивницькому, у батька вдома. Напередодні цієї події хвилювалися усі, адже це була перша така зустріч батька та сина за 15 років. Ну, тепер будеш приїжджати чаще в Кірово. Ой, коли будете приглашати, так? Да? Приїжджай, коли захочеш. Віктор зізнається, усі ці роки він дійсно не наважувався зробити перший крок і постійно картав себе за це. Тепер же чоловік вдячний, що отримав шанс усе виправити. Я действительно благодарен передаче, что поставили меня на путь истины, что я не должен забывать свою плоть и кровь. Я должен был давно это сделать, но не хватало смелости на то, чтобы принять Никиту в свою семью. Хочется теперь это все наверстать, поговорить, есть о чем. Я думаю, у нас все это будет в будущем. Мне бы хотелось, конечно, сказать спасибо проекту за то, что изначально у меня не было какого-то такого яркого огня, то, что получится услышать те слова, которые мне хотелось бы услышать от своего отца. Все возможно и все на самом деле намного проще, чем нам кажется. К своему отцу у меня сейчас достаточно хорошее отношение. Очень просто и комфортно мне с ним общаться. Это будто бы вот человек, с которым мы всегда общались. Олена теж зраділа примиренню сина з батьком та відзначила, після програми у Нікіти покращився настрій, адже він відчув полегшення. Жінка впевнена, спілкування з батьком допоможе хлопцеві подолати дитячу травму та самоідентифікувати себе. Для Никиты это было важно, то, что все-таки его отец, Витя, он понял свою ошибку, понял то, что он потерял время много. Я надеюсь, но это будет громко сказано, что папа его любит, но в любом случае он от него не отказывается. Это повлияет все-таки на Никитину судьбу в лучшую сторону. Батько та син довго розмовляли того дня, а після домовилися бачитися якомога частіше. І навіть вирішили, що наступного разу вони зустрінуться у Києві, де зараз живе і працює Нікіта. Я рад був, що ми зустрілися. Тепер наступна черга моя до тебе. Да. Я буду вас чекати. Хорошо.